примітка про те, що організації з аудіовізуального сектора не можуть брати участь, точніше, проекти, які націлені на реалізацію ем, культурних продуктів в аудіовізуальному секторі, не можуть брати участь в нашому колі. Чому? Тому що цей кол реалізується з допомогою напрямку культура Креативної Європи. Тобто існує окремий напрямок медіа, який підтримує аудіовізуальний сектор. Але що значить аудіовізуальний сектор? Під аудіовізуальним сектором ми маємо на увазі проєкти, які направлені безпосередньо на дистриб'юцію на комерційних майданчиках. Якщо це, наприклад, відео чи фільм, і вони створені для того, щоб їх показувати в кінотеатрах, наприклад, в прокаті, значить такі проекти не підтримуються. Якщо це, наприклад, комп'ютерні ігри, і ви плануєте їх продавати через маркетплейси, різні платформи, де продаються ігри, такі проекти ми не можемо підтримати. Але якщо ви використовуєте інструменти відео чи фільму, чи навіть створення комп'ютерних ігор не для того, щоб їх продавати, не для того, щоб вони брали участь в міжнародній дистриб'юції, а як інструмент створення якогось культурного діалогу. Наприклад, ви створюєте воркшопи, ви вчите людей робити анімацію, фільми, комп'ютерні ігри. Тут у нас обмежень немає. Такі крос-секторальні проекти ми підтримати можемо, і тут у нас немає ніяких обмежень. І також важливо сказати, що ті продукти, які ви створите в результаті реалізації ваших проєктів, залишаються за вами. Тобто, якщо ви, умовно кажучи, створите воркшоп, в якому будуть створені якась анімація, в інших наступних ітераціях існування вашого проєкту ви можете їх дорозвити до рівня, коли ви будете їх показувати в кінотеатрах, чи будете продавати ці ігри, чи розповсюджувати їх через, я не знаю, через Steam, якісь інші маркетплейси. От це все можливо, але просто за рамками нашої з вами майбутньої потенційної співпраці. Які вимоги до проєктів, які будуть подаватись на наші субгранти? Власне, ви маєте створити культурний продукт у співпраці з вашими колегами з іншої країни, які будуть присвячені темі резильєнтності і стійкості. Як мінімум дві локальні презентації. Тобто, якщо ви робите проекти між двома країнами, в кожній з країн ми очікуємо, що ви проведете презентацію. Але ми також не проти того, що презентації будуть відбуватися в онлайн режимі, особливо це зрозуміло в Україні в ситуації, коли з безпекою проблеми і з тим, що складно людей кудись перевести, щоб провести презентацію чи зробити якусь виставку, особливо якщо це робота з якимись громадами, наприклад. Ми не проти, якщо ці презентації будуть проведені онлайн. Головне, щоб ви знали, як виміряти кількість учасників, що люди про це думають, чи в цьому є сенс і так далі. Це для нас теж дуже важливо. Ви побачите, що це одне з питань, яке ми ставимо в формі. Обов'язково, щоб презентація відбулася в Україні. І проекти можуть тривати до 7 місяців. Можуть менше тривати. Це може бути 1 місяць, 2 місяці, але не більше 7 місяців. І з точки зору партнерств, знову таки, ми очікуємо, що це будуть рівні партнерства, що у кожного партнера буде своя чітко виписана роль, і буде зрозуміло, чому саме цей партнер в цьому проєкті вам потрібен. Можуть бути залучені організації з будь-якого мистецького культурного секторів або креативної індустрії, знову таки, окрім аудіовізуального сектору. Важливо брати до уваги, що цей проект підтриманий Європейським Союзом, тому вам треба буде враховувати і писати всюди, підвищувати видимість цієї підтримки і казати, що ці проекти реалізовані за підтримки Креативної Європи і Європейського Союзу.
Так, ну і власне найголовніше, мабуть, це бюджет. І тут я попрошу Оксану нам про це розповісти. Дякую. На даному етапі я дуже коротко пройдуся по фінансовим моментам. Загалом на даний Open Call загальна сума, котру ми можемо виділити, складає 187 тисяч 500 євро, котра розрахована на виплати субгрантів у максимальному розмірі 25 тисяч євро. Тобто це буде декілька грантів, що не будуть перевищувати максимальну суму 25 тисяч євро. Тобто кількість організацій, що отримає грант, буде лімітована загальною сумою 187 тисяч 500 євро. А коли ми говоримо про максимальну суму гранту, це мова йде лише про суми, котрі з нашого боку можуть бути виплачені максимально за один проєкт не більше 25 тисяч євро. Далі ви бачите, що у нас прописано, що це складає 90% від загальної вартості бюджету, тобто сума гранту максимально 25 тисяч євро, і це не може бути більше, ніж 90% від загальної вартості бюджету. Тобто ваш бюджет може складати 25 тисяч євро гранту плюс ваше співфінансування. Співфінансування має складати не менше 10% від загальної вартості проєкту, котрий ви будете подавати. І знову таки 10% це ми говоримо не 10% від 25 тисяч євро, а 10% від загальної вартості проєкту. Це типова помилка, коли беруть просто максимальну суму гранту і беруть від неї рівно 10%. Воно так не рахується, ви рахуєте суму вашого проєкту і співвідносити частки, яка частка припадає на гранти, яка частка припадає на ваше співфінансування. Відразу варто тут проговорити, що так як умовами оголошення у нас прописано, що мінімум має бути 2 партнера, одна організація з України і одна організація з країн-учасниць програми «Креативна Європа», то розподіл бюджету грантового між партнерами, наприклад, один український партнер, один міжнародний партнер, вона може бути у різних пропорціях, і так само і співфінансування ви ділите між партнерами у різних пропорціях. Якщо ми говоримо про суму гранту, і коли ви вичитуєте умови оголошення і бачите важливу примітку, що у даному Open Call ми очікуємо заявки, де усі партнери будуть робити значний вклад. Власне, мова йде про рівноправне партнерство, то у розрізі бюджету це не означає, що бюджет має ділитися між партнерами рівно 50 на 50%. Стосовно бюджету, рівноправне партнерство залежить суто від вимог вашого проєкту і розподілу бюджету по витратам таким чином, щоб це було зручно вам, як партнерам, імплементувати. Тому рівнозначне партнерство у нашому розумінні стосовно бюджету це не розподіл рівно по 50% між двома партнерами. Інколи може бути, що якщо у вас витрати за кордоном можуть складати більшу частку, і це обґрунтовано метою проєкту і тим, що ви складаєте, то у міжнародного партнера частка розподілу бюджету може бути більша, ніж 50%, так само і для українського партнера. Стосовно співфінансування 10% – це загальна частка для вашого проєкту. Те, що ви можете вкласти як 2 партнери і поділити це рівнозначно, або може бути співфінансування від когось одного з партнерів. Тут підхід такий, що співфінансування 10% – це загальний розрахунок між усіма партнерами. Партнерів може бути і 2, і 3, тобто тут ви дивитеся і розподіляєте бюджет в залежності від потреб вашого проєкту.
70%, коли ми пишемо, що буде виплачено після підписання грантової угоди, це означає, що ваш перший транш, котрий ви будете отримувати, буде складати 70% дійсно після підписання грантової угоди, після прийняття і проходження воркшопу з прийняття умов гранту, де ми будемо детально розповідати про умови гранту, більш детально зупинимося по умовам звітування. І після всіх процедур узгоджень, коли ми підпишемо грантову угоду, кожен із партнерів окремо буде отримувати свою частку. І ця частка буде рівнозначною в залежності від розподілу бюджету між партнерами. Кожен партнер отримає по 70%. Відразу я бачила у чаті деякі питання, зараз частково, можливо, їх також проговорю, що кожен партнер буде від нас отримувати окремо виплату. Ми це робимо задля того, щоб не було складнощів, наприклад, для українського партнера потім переводити кошти міжнародному партнеру, тому відразу наша програма передбачає розподіл бюджету, коли ви плануєте свій бюджет на нашій платформі між партнерами, і відповідно до цього розподілу кожен з партнерів буде отримувати свою частку напряму від нас. І тому, якщо український партнер буде бачити, що в нього можуть виникнути складнощі з міжнародними платежами, це відразу ми просимо включити у частку оплат там, де буде робити міжнародний партнер, для того, щоб потім у вас не було незручних моментів у фінансовому адмініструванні ваших проєктів. Далі залишок від загальної вартості гранту, мова йде про максимальну суму 30%. Це той другий транш, котрий ви як партнери проєкту будете отримувати вже після того, як подасте фінальну фінансову звітність. І більш детально ці умови у нас викладені в моделі грантового договору стосовно цих оплат. Далі, коли ви будете планувати свій бюджет, ми на наступних, трішки пізніше сьогодні, коли ми перейдемо до самої платформи, і там буде розділ бюджету, і окремо пройдемося, власне, по бюджетним рядкам, і там ми вже проговоримо більш детальніше про адміністративні витрати, але зараз я звертаю увагу на те, що адміністративні витрати проєкту на всіх партнерів сумарно не можуть перевищувати 20% від загальної вартості вашого бюджету. І дуже головний момент, котрий варто відразу також зазначати, що подвійне фінансування або, іншими словами, даблфандінг не дозволяється, і також не дозволяється співфінансування за рахунок інших коштів Європейського Союзу. Тобто, якщо ви маєте програми, котрі ви хочете, програми, котрі вже фінансуються або будуть, окрім програми «Зміна Resilience», надавати вам кошти на цей проєкт. І якщо походження коштів є, власне, від Європейського Союзу, то такі кошти також не є легітимними навіть для співфінансування, тому що загальна мета – не дублювати витрати за рахунок коштів або Європейського Союзу, та не дублювати одні й ті самі витрати за рахунок різних донорів. Тут, можливо, приведу приклад. Якщо ви до адміністративних витрат проєкту будете ставити, наприклад, менеджера проєкту, котрий буде фінансуватися за рахунок ваших ресурсів або за рахунок коштів іншого донора, котрий не є від Європейського Союзу, власне, агенції Європейського Союзу або іншої програми Креативної Європи, то таке співфінансування можливо. А якщо, наприклад, у нашому випадку, я приведу приклад, у нас проєкт співфінансується програмою New Democracy Fund, і джерело походження коштів не є джерелом походження коштів від, власне, програми
Креативна Європа і Європейського Союзу або агенцій Європейського Союзу, такі кошти є легітимними для співфінансування. Це як приклад. Я думаю, у вас будуть додаткові питання. Ми на цьому можемо зосередитися вже на наступних слайдах, коли ми будемо показувати деталізацію бюджету через нашу платформу. І наскільки я пам'ятаю, в нас на наступному слайді також має бути фінансовий момент. Для того, щоб зараз проговорити, це трішки по структурі бюджету і легітимності витрат. Ви будете бачити, і це прописано в нас в умовах Open Call, і це запрограмовано в нас вже у структурі самого бюджету на нашій платформі. Кошти будуть ділитися на суми, котрі вже мають вартість за одиницями виміру, і кошти, котрі ви визначаєте самі, як ціну за послугу. Якраз ви бачите lump sum rates, це говорить про те, що ви будете бачити обмеження по вартості за одиницю на такі типи витрат, як перше, оплата за мистецьку роботу. Тут у нас є обмеження максимум 75 євро за день роботи митця. Далі у нас є обмеження у 350 євро на поїздку в обидва кінці для міжнародної подорожі і 65 євро на поїздку в обидва кінці для локальної подорожі. Це в межах країни, де знаходиться партнер. Далі у нас є обмеження 75 євро за день. Це сумарна вартість на проживання та харчування. Вона обмежується на одну людину. І у випадку витрат на візи у нас є обмеження на 80 євро за візу. І категорія Lump Sum Rates буде означати, що ці обмеження вони не є номінальними, про них треба буде звітувати. Єдиний момент, котрий має у нас нюанси за ці одиниці, це вже буде стосуватися фактичного звітування, але на цьому ми будемо з вами зустрічатися і детально проговорювати щодо фінансового звітування, власне, під час воркшопу Acceptance, під час воркшопу з прийняття умов гранту. Там я дуже детально буду розповідати, власне, про нюанси звітування, коли ми використовуємо фіксовані одиниці виміру. Далі у вас будуть у бюджеті витрати, котрі вам потрібні будуть на різні сервіси, продукцію, власне, продакшн, на обладнання, але це не закупівля обладнання, а лише амортизаційні витрати під час експлуатації вашого вже закупленого обладнання. Тут витрати ви будете ставити в залежності від потреб вашого проєкту і типи послуг, те, що вам потрібно буде, вони можуть дуже сильно різнитися від проєкту до проєкту, тому ми тут вас не сильно обмежуємо, бо проєкти можуть бути різні, і різні типи сервісних послуг для реалізації вашого проєкту можуть бути вам потрібними. Тому всі різні послуги ви будете вносити, власне, у розділ інших послуг. Далі можна буде витрачати кошти на оренду, на комунікаційні витрати, і тут також у вас будуть витрати в залежності від ваших потреб. Ми не обмежуємо вартість за одиницю. Із того, що є ще додаткове обмеження, це загальні адміністративні витрати, максимум 20% від загальної вартості проєкту. Як приклад, це project менеджер, бухгалтер, це може бути юрист потрібний для проєкту, тобто адміністративні витрати, котрі не пов'язані там з митцями, а пов'язані, власне, з управлінням проєкту. Сюди можуть також в ці 20% входити банківські витрати, витрати на обслуговування окремого рахунку під проєкт, банківські платіжки за проведення кожної транзакції і так далі. Тобто адміністративні витрати, я думаю, тут не треба буде мені дуже сильно деталізовувати, ви всі розумієте, однаково адмінвитрати. І додатково у нас ще є
е, згідно до підсилення зеленої політики, ми вас заохочуємо у випадку використання поїздок не авіасполученням, і якщо ваша поїздка більше ніж 600 кілометрів в одну дорогу, тобто це не туди і зворотньо, а лише в одну сторону за пунктом вашого призначення, то ви можете до бюджету включати додаткові виплати у розмірі 300 євро. Це така умовна компенсація вашого часу, бо літаком значно швидше, наприклад, автомобілем або автобусом довше. І це умовна компенсація вашого часу задля того, щоб було більше екологічного впливу під час планування ваших подорожей. На даному етапі у мене все. Єдине, я б хотіла, можливо, глянути, зараз я повернуся до нашого чату, я бачила питання, пов'язані з бюджетом. Єдине, зараз, секундочку, я спробую знайти ці питання. Я їх бачила, але зараз... Так, ось у нас було питання. Партнер ЄС отримає свою частку коштів напряму від вас? Так, власне, як я вже говорила, кожен із партнерів, український партнер окремо і міжнародний партнер окремо, будуть отримувати свою частку бюджету напряму від нас. Чи потрібно відкривати новий рахунок для отримання гранту? Так, це потрібно для того, щоб окремо вести витрати за проєктом. Це стосується як українських партнерів, так і міжнародних. Єдине, що по міжнародним партнерам у випадку обмеження у тій країні, де знаходиться партнер стосовно відкриття окремого рахунку, то такі кейси ми будемо розглядати окремо, але для цього потрібно, щоб партнер надав дійсно обґрунтування, чому є заборона на відкриття окремого рахунку під проєкт. Але це вже потім на етапі грантової угоди, укладання з кожним з партнерів ми будемо цей пункт окремо пропрацьовувати. Було ще питання, чи покриває грант податок на додане благо, який накладається на подорожі та проживання учасників. Фактично, це та сама форма податкування, що і ЄСВ. Так, у рамках нашого проєкту усі види податків, котрі можуть бути і є легітимними або обов'язковими у межах країни, звідки оперується цей бюджет, наприклад, для українських організацій ми будемо розглядати законодавство України, для міжнародних організацій, відповідно, законодавство тієї країни, звідки цей партнер. І у всіх країнах прописано, що податки є там або обов'язковими, або легітимними, і для нас це також, для витрат проєкту, такі податки є легітимними. Якщо вам треба сплатити додаткове благо, так, ви його сплачуєте. Окремо варто також зазначити про ПДВ. ПДВ є легітимним, але за умови, якщо ваша організація не отримує відшкодування з ПДВ. Тобто для неприбуткових установ, якщо ви не є платником ПДВ і не отримуєте від держави відшкодування ПДВ, організації є різні, є організації міжнародні, котрі отримують відшкодування ПДВ, навіть некомерційні. Тому тут я відразу говорю про ПДВ, що воно є легітимним лише у випадку, якщо воно не відшкодовується вашій організації з боку вашої держави. І було ще питання, чи допускається оплата обідів для воркшопів, які проводяться зранку до вечора. Так, витрати, котрі є обумовленими і необхідними для вашого проєкту, можуть бути включені. Так само, наприклад, кейтерінг, якщо воно потрібно, і є обґрунтування у самій заявці, що це необхідно для вашого проєкту. Так, по фінансовим питанням, здається, я пройшлася. Але якщо я якесь питання пропустила, то ми можемо на ньому зосередитися, власне, під час сесії питань-відповідей, для того, щоб уже точно не випустити жодного питання, котре вам буде дуже важливим. Дякую, Міш, тоді я передаю тобі слово. Так.
Так, дякую. Дякую дуже, Оксана. Поговоримо далі, як будуть відбиратися ваші заявки. І критерії в оцінки ваших заявок в цьому році, всі ітерації проєкту були гармонізовані також з критеріями Європою. Ви побачите зараз, що вони всі критерії дуже схожі на критерії тих методів оцінки, які використовує виконавча агенція, коли оцінює заявки критерії Європи. Ми з одного боку, це вимога безпосередньо нашого донору, а з іншого боку, мені здається, це теж дуже класно, тому що наші потенційні заявники та заявниці матимуть цей досвід, який також можна потім використовувати для подачі заявки на інші коли креативної Європи. Перший критерій це актуальність. Актуальність це в першу чергу, наскільки ваша заявка відповідає умовам нашого напрямку, і наскільки, власне, вона відповідає завданню створення співпраці і міжкультурного діалогу. Ем, Якісна оцінка це в першу чергу так звані наскрізні теми. Це теж ті теми, які є наразі головними темами, які оцінюються під час подачі заявок на гранти Креативної Європи. Це цифровізація, це екологічна стійкість, інклюзія і доступність. Ці три основних напрямки, на які вам треба звернути увагу, коли ви будете подавати ваші заявки, тому що за них ви отримуєте окремі бали. І тут важливо сказати, що в минулих наших колах до нас зверталися еволюатори і питали, що нам робити, коли в заявках зовсім жодного слова немає, наприклад, про екологічну стійкість чи про доступність і інклюзію. І наша відповідь ставте ноль, тому що якщо їх немає, і у нас в сітці для оцінок є такі пункти. То ви втрачаєте бали, якщо на це не звертаєте увагу. Ну і мені здається, що це такі теми, які зараз для всіх дуже важливими є. Екологічна стійкість, враховуючи ситуацію взагалі в світі з екологією, і в тому числі впливом на довкілля російського вторгнення. На це завжди важливо звертати увагу. І так само і доступність, і інклюзія, враховуючи те, наскільки зараз українське суспільство постраждало від російського вторгнення, так, яка велика кількість людей з інвалідністю з'явилась і так далі. Мені здається, що всі, хто розробляють проекти, мають брати це до уваги і думати про те, як просто доступ до результатів вашої роботи можуть отримати різні люди з різними можливостями, і також просто це прописати в вашій заявці. Також ми звертаємо увагу на якість вашого партнерства. Власне, те, про що ми вже говоримо цілий день, про те, що ваша співпраця має бути рівноцільною і що обидва партнери мають вкладати однакові зусилля і мають мати чіткі ролі в проєкті, і має бути зрозуміло, чому саме ці партнери і що саме вони роблять. І також нам важливо розуміти, наскільки цей проєкт має цільову аудиторію. І наскільки це взагалі людям буде цікаво бачити ці результати. І знову таки, тут я звертаю увагу на те, що наші проєкти підтримані Креативною Європою, і що всі проєкти мають мати цей додатковий сенс. На жаль, просто створити мистецьку роботу заради того, щоб зробити мистецьку роботу для власного вираження якихось своїх творчих креативних задумів, на жаль, не є головною ціллю Креативної Європи, а все ж таки головна ціль це робити проекти, які мають соціальний вплив і створюють додаткові сенси для аудиторії ваших
країнах. У нас тут не тільки люди з України, от і в всіх локаціях, в яких ваші проекти будуть реалізовані. Ну і власне. е, е, Дуже важливим елементом всіх програм Креативної Європи є доступ до результатів вашого проєкту. Тобто проєкт, профінансований Європейською комісією, не може бути таким, який ви зробили самі для себе, сховали у себе вдома в шафі, і ніхто ніколи до нього не має доступу, тому що це публічні гроші, які частково йдуть з різних джерел, в тому числі з внесків, які країни вносять в креативну Європу. Результати мають бути доступні широкому загалу людей, які, можливо, захочуть потім вас чомусь навчитись, чи просто взагалі дізнатися, що ви робили під час реалізації цього проєкту. Тому важливо також при оцінці буде зрозуміти, наскільки ваш проєкт має продовження і має довгострокове продовження. З одного боку, і з іншого боку, як цей проєкт буде презентований і доступний людям по завершенню періоду його реалізації. Тобто, це може бути документація, це може бути веб-сайт з архівом, це може бути відео, це може бути подкаст, що завгодно. Але це може бути текст, це може бути публікація, якийсь PDF з описом вашої роботи. Але результати вашої роботи, ваша методологія має бути доступна широкому загалу людей, і в тому числі іншим потенційним організаціям, які зможуть чомусь навчитися в результаті дослідження результатів вашої роботи. І, власне, як ми будемо оцінювати заявки? Після того, як закінчиться дедлайн прийому заявок, ми зробимо технічну оцінку. Справа в тому, що доволі велика кількість заявок, і не тільки в наших грантах, ми також спілкуємося з іншими колегами, які реалізують субгрантові програми. Вони не проходять цей етап технічної оцінки. І, на жаль, не проходять навіть на наступні етапи, коли ідея чи в цілому ваша заявка буде оцінюватися незалежними експертами. Тому дуже важливо, щоб ваша заявка була повністю і правильно заповнена, всі повністю і правильно документи подані. І тоді ви зможете пройти наступний рівень, і тоді вже експерти зможуть оцінити власне вашу ідею. Власне, на другому етапі, після того як ми проведемо цей етап технічної оцінки, заявки перейдуть до незалежних експертів. У нас є пул експертів з України і з інших країн Креативної Європи, і, до речі, і не тільки, які будуть оцінювати ваші заявки і представляти бали відповідно до критерії, про які я тільки що сказав. Також я хочу тут звернути увагу на те, що під час технічної оцінки ми трохи змінили правила, і ми вирішили, що ми будемо надавати людям можливість дослати якісь документи чи передати якусь інформацію, яка не була включена в заявку. Тому дуже важливо перевіряти пошту, тому що у нас вже декілька разів були ситуації, коли ми зв'язувалися з потенційними грантоотримувачами і пропонували їм внести зміни або привітати їх з тим, що вони були обрані для надання субгрантів, і вони не відповідали. І в результаті пропускали цей момент, коли вони могли внести в зміни, і знову таки не переходили на наступний етап. Тому перевіряйте пошту, бажано використовуйте пошту, до якої є доступ усієї команди. Знову таки була ситуація, коли людина, яка подавала заявку зі своєї пошти, після подачі заявки перестала працювати в цій організації. І як нам потім вдалося дізнатися, що власне доступу до цієї пошти нікого не було, і в результаті ніхто і не дізнався про те, що ця заявка була відібрана до підтримки. Тому беріть це до уваги і обов'язково майте доступ до каналів комунікації з донором.
Після того, як ваші заявки будуть оцінені міжнародними експертами, станеться доволі проста річ. Заявки будуть відсортовані від найбільшого середнього балу до найменшого середнього балу. Заявки, які не будуть проходити порог балів автоматично, не будуть проходити в наступний етап, а всі інші будуть передані на перегляд відбіркового комітету. Відбірковий комітет складається з членів команди консорціума, а також з міжнародних експертів і українських експертів, які зроблять останній вибір, фінальний вибір заявок, які будуть підтримані, використовуючи фактори географічної різноманітності, секторальної і тематичної різноманітності, щоб проекти були різні. Ми не хочемо підтримувати проекти однакові. Ми не хочемо підтримувати проекти, щоб всі були з однієї країни. І можливо, тут доведеться також внести зміни, а можливо і ні. І в результаті ці проекти, які будуть обрані до реалізації, отримують від нас повідомлення про те, що вони запрошуються на зустріч з командою для обговорення процесу реалізації їх проєктів. І також важливо сказати, що всі під час кожного етапу оцінки ви отримуватимете листи. Тобто, якщо ви пройшли технічний відбір, ви отримуєте лист. Якщо ви не пройшли технічний відбір, ви отримуєте лист. Після того, як відбудеться оцінка експертів, ви отримуєте лист. Коротше, ми хочемо, щоб люди максимально були в курсі того, що відбувається з їх заявками, щоб також знати, коли вони отримують відповіді. Власне, 4 простих кроки, як подати заявку. Сформувати консорціум з мінімальною кількістю 2 партнерів, можна більше, але один з них має бути зареєстрований в Україні. Створити спільний проєкт з рівнозначним партнерством, підготувати всі листи, обов'язково лист гарантії. Зараз я покажу, де його взяти. Також реєстраційні документи і статути дуже важливі. Для українських організацій це може бути документи українською мовою. Для всіх інших організацій документи мають бути перекладені англійською мовою. Ми отримуємо документи дуже екзотичними мовами. Наприклад, минулого разу ми отримували листи мовою країни Басків, які ми не можемо перекласти, або не можемо бути впевнені, що ми правильно перекладаємо. Тому, якщо ваші партнери з інших країн будуть з вами готувати документи, то, будь ласка, також відслідкуйте, щоб вони подали документи англійською мовою, такі, які вони можуть підтвердити, перекладені правильно на їх думку. І, власне, подати заявку на платформі фонду ізоляції до 10 травня 2026 року. От, і тепер я зроблю невеличку демонстрацію того, як працює наша платформа, як подавати заявку. Я думаю, що це теж має бути корисним. Так, платформа заявок фонду ізоляція, платформ ізоляція.org. Тут ви можете побачити список, перелік всіх наших відкритих колів і також найближчих подій, на які можна зареєструватися. Також хочу відразу звернути увагу на новий сайт, зміна, який ми запустили недавно. Тут також є всі коли, є всі події, а є також новий розділ з бібліотекою різних ресурсів, знань, практичних інструментів, відео і так далі, які можуть бути корисними під час створення ваших проєктів. Тому він поступово наповнюється. Тут також є перелік попередніх проєктів, які були підтримані іншими нашими ітераціями зміни, і також є перелік організацій, які підтримували. Тому, якщо ви шукаєте, наприклад, партнера, ви можете подивитись, хто щось робив. Можливо, це також вам буде цікаво. От тому завітайте на Зміна.EU. Тут теж багато корисної інформації. Власне, на платформі заявок вам треба створити обліковий запис, якщо у вас його немає. Заходимо в особистий кабінет,
натискаємо Створити обліковий запис. Я тут зараз пишу вигадану організацію. Оп. Мова інтерфейсу, якщо ваші колеги з інших країн будуть заповнювати форму, вони можуть відкривати англійський варіант платформи, але оскільки сьогодні презентація українською мовою, то і інтерфейс у нас буде українською. Зверніть увагу, що заявку подає одна організація, тобто ваш основний заявник буде однією організацією, яка буде подавати заявки за всіх. Тому також оберіть відразу серед вас, хто буде цією організацією. І, власне, ця людина, цей обліковий запис буде подавати заявку. От, у нас є англійський український інтерфейс. І також часовий пояс. Зверніть увагу, що якщо ви зміните тут часовий пояс на якийсь інший, то ви бачитимете час в дедлайни і іншу інформацію відповідно до часового поясу в іншій країні. Якщо ви зараз, наприклад, знаходитесь в іншій країні чи представляєте організацію якусь іноземну, це теж може бути корисним, тому що іноді часові пояси дуже плутають. Хоча здавалось би, що це дуже легко, але іноді буває так, що година година туди, а іноді і 2, і 3 можуть заплутати. Я залишу Україну, вигадаємо пароль, погоджуємось з правилами або не погоджуємось. Можете почитати. І, власне, у нас створюється обліковий запис. Ви отримуєте також емейл з підтвердженням обов'язково. Якщо ви зайдете тут з налаштування, ви можете змінити імейл, можете змінити ім'я, що завгодно, також і часовий пояс, і мову. Ви також можете вивантажити всі ваші дані і всі ваші заявки відповідно до GDPR. І да, про це теж важливо знати. Але ми заходимо в наш перший кол, створюємо заявку. Створюється заявка. Зверніть увагу на номер. Номер це той ідентифікатор, через який ми можемо впізнати вашу заявку. Якщо у вас будуть питання, якісь проблеми, технічні проблеми, все ж таки. Іноді бувають проблеми і технічного характеру, і ви будете до нас звертатися, обов'язково кажіть нам номер. От ця заявка 7890, у мене сталася проблема, у мене є питання, що завгодно. Кажіть нам, нам тоді буде легко її ідентифікувати, ми зможемо її швидко знайти і подивитись. В самій заявці на самому початку є шаблони документів. До нас іноді звертаються, кажуть, ми не можемо знайти, наприклад, шаблон гарантійного листа, ми не можемо знайти якісь інші речі. Це перше, що ви бачите в заявці, це наші шаблони. Можете на них подивитися. Це, власне, найголовніший документ тут це шаблон гарантійного листа. Давайте я його, мабуть, вам покажу, щоб теж було зрозуміло, тому що по гарантійному листу багато завжди питань. Для того, щоб подати заявку і пройти технічний відбір, вам треба ознайомитись з текстом гарантійного листа, заповнити тут найменування організації і заповнити тут посада людини, яка має право підпису. Все, як ви заповнюєте, коли ви робите договір. Ви можете це накласти на ваш стандартний шаблон, можете не накладати. Нічого іншого в листі не можна змінювати. Так, Оксана, ти можеш прокоментувати? Так, я додатково хочу наверх, якщо можна піднятися. Угу. Власне, перше жовте поле – це назва організації. По кожному із партнеру треба окремий гарантійний лист, тобто 2 імплементуючих партнери, значить 2 гарантійних листа. Наприклад, якщо заявку подавала б ізоляція, то у першому розділі жовтому ми писали Міжнародний благодійний фонд «Ізоляція. Платформа культурних ініціатив». Тобто
ваша повна юридична назва організації українською і англійською. Міш, дякую, що ти відразу прописуєш. І наприкінці, чому я зараз про це говорю? Тому що багато хто тут пише просто я як заявник, я як аплікант, або неповна назва організації, або ми можемо отримувати дуже різні варіації, але тут ви чітко бачите, що у темплейті ми просимо назву вашої організації. Будь ласка, це не складно заповнити. А наприкінці, перед підписанням, варто, щоб даний документ був підписаний керівником організації або тією людиною, що має офіційно право підпису. Тобто, якщо менеджер проєкту не є офіційним представником і не має права підпису від організації для договорів, то тоді такий підпис не є легітимним для нас. І тут ставиться підпис керівника організації або іншого директора, тобто тієї людини, у кого є право підпису, розшифровується, хто цей підписант, ПІП, підпис і печатка. І дату. В принципі, там, здається, в нас не було слова дати, але дата документу ви можете проставити. Я бачила там відразу питання, чи потрібно міжнародному партнеру також підписувати. Так, міжнародний партнер також заповнює українську і англійську частину і підписує. Для перекладу на українську мову мова йде лише про назву організації, посаду і ПІП. Це для перекладу не є складним, і український партнер може з цим допомогти. Сам текст, як ви бачите, він гарантійного листа, він повністю перекладений на англійську мову, переклади є вірними. І на цьому я б тут зараз зупинилася зі свого боку, Міш, вибач, що втрутилася. Дякую дуже, це дуже дуже корисно. І зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що гарантійні листи це одна з причин дуже важливих, чому не проходять заявки технічну оцінку, тому не пропустіть просто цей елемент, зверніть на це увагу. І знову таки змінювати текст гарантійного листа не можна. Якщо ви не погоджуєтеся з тим, що там написано, на жаль, тоді не подавайте заявку, але там, в принципі, нічого страшного немає. Це більше про знову таки про ваші організації, про те, наскільки фонд ізоляція зможе з вами працювати і надавати вам субгранти. І тепер, після того, як ви ознайомились з документами, ви можете тут сказати, що так, ми погоджуємось що ми ознайомились з документами, ми погоджуємось з тим, що в них написано. Фінансовий шаблон фінансового звіту ми надамо трохи пізніше. Але я думаю, що цим теж проблем не має бути. І після цього ви заповнюєте картку організації. Ви можете додавати стільки організацій, скільки буде брати участь в вашому проєкті. Можете їх видаляти, можете їх змінювати. Це залежить від вас. Перша картка заповнюється автоматично з вашого профілю, з того, з яким ви зареєструвалися, створювали ваш обліковий запис. Тут можете додати ваш телефон. Можете, знову таки, обов'язково дивитися на контакти людей, з якими ми можемо зв'язатись на випадок, якщо ми захочемо з вами зв'язатись. Тут є ще додаткові контакти, ви можете вписати. Це все не завадить. Вам обов'язково треба написати реєстраційний код, номер вашої організації. Для організації з України це код ЄДРПУ, для організацій з інших країн це їх реєстраційні номера в їх місцевих реєстрах, в залежності від країни. Адреса, тут це, я думаю, зрозуміло. Тут ви маєте підтвердити чи спростувати те, що ваша організація не зареєстрована на окупованих територіях. Це також для нас дуже важливо, і ви декларативно маєте перевірити, що ви все ж таки не зареєстровані на окупованих територіях, і після цього сказати, що так, локація не є в списку, точніше, локація є в списку неокупованих територій.
Посилання на ваші сайти соцмережі. Зверніть увагу, що тут треба натиснути кнопку Додати, наприклад, для ізоляції. Ми додаємо ізоляцію і додаємо їх в список. Може бути скільки завгодно посилань. Знову таки, якщо ви не натиснете Додати, то просто вам платформа скаже, що це поле не заповнено, і ви можете повернутись і передодати ці посилання. Проблем не має бути. Далі поле досвід і попередні проекти. Ви можете тут додавати якусь заводну кількість попередніх проєктів, пишете донор, наприклад, Креативна Європа, зміна ребілдинг, пишемо період, пишемо вашу роль. Роль у нас може бути координатор, основний заявник чи beneficiary. Це значить, що ви були партнером в проєкті, ваш умовний бюджет. Точніше, у мене це умовний бюджет, а у вас це має бути ваш справжній бюджет, з яким ви отримали, який ви прозвітували в рамках цього проєкту, і посилання, де можна дізнатися більше про цей проєкт. От, ви в такий спосіб можете додати більше тут проєктів, всі, які є важливими для нас для розуміння під час оцінки вашої заявки, для розуміння вашої спроможності і тих проєктів, які ви робили до цього. Оксана? Я тут ще додам, коли ви будете заповнювати розділ Reported Budget по минулим проєктам, то, будь ласка, заповнюйте не бюджет проєкту в цілому, а вашу частинку бюджету, котру ви адміністрували і за котру ви подавали свою частину фінансової звітності. А приведу приклад, якщо мова йде про партнерський проєкт, де було, наприклад, 5 організацій з загальним бюджетом 500 000 гривень, і кожна організація адмініструвала лише по 100 тисяч, то ваша частка відповідно 100 тисяч. Да, єдине, Міш, ми тут не вписали reported budget, в якій валюті. Нам треба буде змінити. Да, ну, в євро, правильно? Да, мова йде про євро. Просто умовно треба буде перевести Мгм. євро. Да, це просто важливо. Дякую. Так, і після цього ви обираєте основні напрямки вашої роботи. Це також нам важливо для статистики і розуміння, хто бере участь в наших програмах і проєктах. І тут ви підкріпляєте ваш лист гарантію в форматі PDF з підписом і печаткою, прикріпляєте реєстраційні документи. Прикріпляйте статути. Коли ми говоримо про реєстраційні документи, ми дуже вас просимо додавати витяг, а не виписку. Чому це важливо? Тому що через витяг ми можемо знову таки перевірити, чи ваша організація перереєструвалась, якщо вона була зареєстрована на окупованих територіях, чи вона перереєструвалась на неокупованих територіях. І це для нас дуже важливо з одного боку, з іншого боку, якщо ми не отримуємо виписки, коли ми отримуємо виписки, чи коли ми отримуємо документи з інших джерел, наприклад, Open Data Bot, вони не є для нас корисними, і в такому випадку нашій команді доведеться за вас брати витяг, чого ми, звісно, робити не хочемо. Тому дуже просимо вас тут брати, власне, саме витяг з реєстру. І статут, ваш статут відсканований, якщо він українською, якщо він якоюсь іншою мовою, то також з англійським перекладом. І як ви бачите, ці поля у нас заповнюються для кожної організації, і відповідно ми дуже сподіваємося, що ви не пропустите те, що лист гарантії треба подавати для обох організацій. І чи якщо їх більше, ніж дві, то для всіх організацій, які будуть брати участь в цій заявці. І далі, після цього, ми пишемо детальний опис проєкту. Назва проєкту, дати. Ми тут знову таки зробили технічне обмеження. Ви не зможете обирати дати до можливого початку реалізації проєкту. Не зможете обрати дати після можливого кінця реалізації проєкту.
Але все ж таки подивитися на умови. Може бути різні технічні обмеження, браузери, які не підтримують вибір дат. Тому знову таки перевірте, що ваші дати відповідають умовам цього напрямку. Тут ви обираєте вже напрямки вашого проєкту, тому що може бути організація, яка займається, наприклад, знову таки кіно, але буде робити проєкт в якомусь іншому напрямку. Якщо його в списку немає, можете написати тут словами. Короткий опис проєкту. Як ваша ідея відповідає умовам конкурсу, умовам нашого напрямку? Як ви хочете побудувати цей процес спільної реалізації проєкту і спільної роботи і міжкультурного діалогу? Як ви враховуєте ці наскрізні теми? Кроссекторальні пріоритети, про які я казав раніше. Вплив вашого проєкту, як ви бачите, як проєкти будуть, як результати проєктів будуть збережені після того, як завершиться фінансування. Що ви бачите результатами вашого проєкту, як ви плануєте представляти і створювати ці події презентації результатів вашого проєкту. Тут ви можете описати команду і її досвід. Тут ви можете написати партнерство і чому саме ці партнери, і як ви бачите співпрацю між партнерами. Тут ви можете написати цільову аудиторію, як ви будете її залучати. Тут ви можете написати, як ви будете оцінювати аудиторію, і як хто брав участь в ваших презентаціях, як вони оцінюють результати вашої роботи. Це теж окремий пункт, який буде оцінюватись нашими евалюаторами. Тут ви можете написати зовнішні і внутрішні ризики, які можуть виникнути під час реалізації вашого проєкту. Тут я дуже раджу вам про це подумати. У нас були заявки, де виникали ситуації, які можна було б, чесно кажучи, передбачити до початку реалізації проєкту. Часто люди кажуть, ну що там, ризики, війна, і якби сильно не заморачуються, пишуть хоча б щось, щоб заповнити це поле. Але це насправді дуже корисно для вас і для ваших партнерів, щоб бути готовими до різних ситуацій, до різних викликів, пов'язаних з вашими проектами. Тому це тут може бути корисно для вас просто подумати, що може з вашим проєктом стати не так, і що ви будете робити в такому випадку, щоб проєкт все ж таки був реалізований. Тут ви можете описати комунікації і видимість проєкту, тобто за межами базової вашої цільової аудиторії, і, власне, доступ до фінальних результатів. І найголовніша частина це завжди бюджет. І оскільки в попередніх заявках у нас були ситуації, коли, на жаль, заявки не проходили технічний відбір через проблеми з бюджетом, неправильно порахованим власним внеском, наприклад, то ми вирішили в цій редакції проєкту не робити форму бюджету в Excel, а зробити форму бюджету прямо на платформі, яка буде рахувати і вас попереджати, що з вашим бюджетом щось не так. От, Оксана, я тебе знову запрошую до слова розповісти про бюджетну форму. Міша, дякую. Єдине, що я тебе попрошу, можливо, трішки на платформі там показувати під мої коментарі. Як ми вже трішки раніше сьогодні говорили про типи витрат, що можуть бути, ви по структурі бюджету вже бачите, що перший розділ – це розділ, власне, віднесений для витрат на митців під ваш проєкт. Тобто це витрати на творчих людей. Це не менеджер проєкту, це не юрист проєкту, мова йде лише про митців, це може бути куратор проєкту, тобто творчі люди. І ви сюди прописуєте митці,
наприклад, і далі у вас іде розрахунок одиниць за день. Вартість 75. У кількості днів робочого часу ми вас не лімітуємо. День у нас означає 8 робочих годин. Кількість днів ви прописуєте стільки, скільки вам потрібно для вашого проєкту. Кількість днів треба буде нам рахувати як на етапі бюджетування, так потім і на етапі звітування. Цей показник ми потім маємо передати власне донору, щоб показати залученість творчої команди. І тому, власне, ми тут будемо рахувати у днях. І особливо кількість, ви бачите, add item, додати рядочки під перший розділ, ви додаєте рівно ту кількість, скільки вам потрібно для цього напрямку. І далі у вас має бути розподіл між партнерами. Наприклад, як Михайло зараз зробив, є розподіл пункту 1.1 за партнером 1 і пункт 1.2 за партнером 2. І якщо якась частка з цих коштів у вас буде за рахунок співфінансування, то далі ви там в останній колонці ставите галочку. Наприклад, куратор на 20, на 20 днів повністю у даному випадку йде за рахунок коштів співфінансування від партнера 1. У випадку, якщо ви хочете послуги куратора розділити, наприклад, 10 днів за рахунок грантових коштів, а 10 днів за рахунок співфінансування, ви додаєте, відповідно, рядок Project Curator, де ставите 10 днів від партнера 1 за рахунок гранту, і тоді зменшуєте кількість у 1.1 з 20 до 10. Тобто із загальних 20 днів на куратора у вас 10 днів піде за рахунок грантових коштів, а 10 днів за рахунок співфінансування. Тобто для того, щоб виокремити частку співфінансування, ви проставляєте, власне, через окремий рядок. Бо якщо ви ставите галочку, наприклад, у рядку 1.1, це буде у нас автоматично означати, що вся сума, котра визначена у рядку 1.1, відноситься до витрат на співфінансування. І такий принцип заповнення кожного бюджетного рядку, він буде аналогічним. Якщо ми будемо говорити про витрати на поїздки, це пункт 2.1, у нас є міжнародні поїздки, ви також додаєте ту кількість, котра вам потрібна. І так само розподіляєте витрати між партнерами. Якщо у вас 3 партнера, розподіляєте між 3 партнерами. 2.1 – це в нас міжнародна подорож, 2.2 – це локальна подорож. Ми тут вже не будемо зупинятися для заповнення. Третій розділ у нас – це ось та підтримка зелених подорожей, це 300 євро додаткових коштів на поїздку, що дорівнює або перевищує 600 кілометрів в одну сторону, і здійснюється не літаком. Четвертий розділ – це акомодація і пердієм. Тут, як ви пам'ятаєте, у нас ліміт 75 євро день на одну особу. І повторюся, що 75 євро – це може бути загальна сума вартості проживання плюс вартість добових. Ті витрати, що вам потрібно на харчування. І скільки із цих 75 євро буде, власне, акомодація, скільки харчування, ви розподіляєте самостійно. У кожній організації можуть бути власні ліміти, або від країни, куди ви будете подорожувати, можуть бути різні витрати, скільки вам потрібно буде на проживання. Тут ви вже самостійно прописуєте, у вас є просто ліміт 75 євро. Далі витрати на візу, але лише якщо вони потрібні. У більшості випадків за останніми грантами в нас ці витрати просто немає потреби в цих витратах, але все ж таки ми залишаємо таку можливість, якщо комусь це знадобиться. Потенційно, наприклад, ви можете мати митців з Азербайджану, які братимуть участь в вашому проєкті, чи кого завгодно, для кого ви можете також додати гроші на візи. Тому потенційно це може бути корисним в залежності від того проєкту, який ви хочете реалізувати.
Міш, дякую. Так, абсолютно. Далі, шостий розділ – це витрати на транспорт. Наприклад, це може бути перевезення виставкових об'єктів або доставка матеріалів. Це, власне, не про подорож команди. Це транспорт необхідний для того, щоб ваш проєкт був реалізований, окрім поїздок, бо поїздки ви бачили, в принципі, вищі, є спеціальні розділи. Далі у нас є розділ Supplies and Equipment. Ось тут, власне, оцей найбільший. Тут ви розписуєте матеріали і обладнання. Єдине обладнання, як закупівля обладнання, не буде легітимними, бо зараз є обмеження від самої програми Креативна Європа на закупівлю обладнання, тобто закупівля основних засобів. Тому мова тут про обладнання буде йти лише у частині амортизаційних витрат під це обладнання і лише у межах періоду проєкту з моменту, коли це обладнання у вас було закуплено. Наприклад, якщо ви закупили ноутбук під час реалізації проєкту за власні кошти або то лише з тієї дати закупівлі, що ви зробили самостійно, ви можете брати цей ноутбук на амортизацію, але ця амортизація і використання цього ноутбуку має бути пов'язана з реалізацією цього проєкту. Тобто не так, що ви просто будь-яке обладнання вашої організації все берете на амортизацію і покладаєте на цей проєкт. Восьмий розділ – це усі необхідні сервіси та послуги, що вам потрібні під проєкт. Сюди може бути і кейтерінг, і залучення коштів на те, щоб зробити продакшн за вашим проєктом. Тобто будь-що потрібне і обґрунтоване для вашого проєкту, і все, що не можна включити в попередні бюджетні рядки. Для тих організацій, хто запитував стосовно коштів на додаткове благо, стосовно поїздок і проживання, тут я зроблю відразу нотатку, як ви можете заповнювати ці розділи. Якщо у вас мова йде про штатних працівників вашої організації, власне, про штатних, то ви можете сміливо заповнювати розділи на тревел і акомодацію, бо там немає питання податку додаткового блага. А от якщо ви, наприклад, залучаєте під час проєкту декілька людей, котрі не є штатними працівниками, і ви плануєте, що вам треба сплатити такі витрати, то краще б запланувати це через 8-й розділ Service Required, наприклад, через послуги логістів з організації заходу, де ви, власне, робите організаційні витрати для заходу, і сюди тоді ви включаєте витрати, пов'язані з логістичними витратами на людей, котрих вам треба буде запросити на якусь конкретну подію. Ну, я думаю, можливо, це комусь буде цікавим, що можна у нас і так, в залежності від того, як ви будете бюджетувати свій проєкт. У випадку, коли ми будемо бачити у бюджеті, власне, у попередніх розділах, там, де у нас витрати на проїзд і проживання, то якщо воно забюджетовано у тих розділах, то відповідно по тих розділах ми потім з вами вже на етапі звітування будемо перевіряти, чи воно підпадало під питання додаткового блага чи ні. Тобто, якщо витрати були на штатних працівників, питання додаткового блага немає. Якщо були тревел-витрати на нештатних працівників, то там ми з вами будемо відпрацьовувати і перевіряти, чи сплачували ви ці податки, чи не сплачували. Обмеження вартості у рядках на проживання і харчування у випадку, коли ви сплачуєте додаткове благо, це додаткове благо вже включається всередину тієї вартості, що в нас є на обмеження. Далі 9-й розділ – це комунікація і маркетинг. Тут, власне, ми очікуємо, що ви зосередитеся лише на цьому напрямку для цих типів витрат.
щоб ми могли розуміти, яку частку вашого проєкту, власне, ви будете використовувати на промоцію, комунікацію проєкту. І 10-й розділ – це якраз той розділ менеджмент і адміністративні витрати. Це той розділ, що у нас загалом обмежується загальним відсотком 20 від вартості проєкту. Ви навіть бачите, що у нас тут у формулі проєкту прописано максимум, і воно вам відразу прописує, скільки тут може бути. Воно перераховує кожен раз автоматично, в залежності від того, скільки бюджетних рядків перед цим розділом ви вже заповнили, і яка вартість проєкту. І так як ми у попередніх рядках прописали не дуже багато позицій, то зараз на цьому прикладі ви бачите, що автоматично система видає, що зараз у вас є перебільшення, ніж 20%, бо поставили 1000, і наша платформа показує, що може бути при тих витратах, що вже внесені в бюджет, не більше 930 євро. І, Міш, можна нижче трошки спуститися, щоб ви бачили, що потім у нас бюджет автоматично формує аналітичну інформацію для того, щоб вам було дуже зручно користуватися цим бюджетом. Воно вам показує загальну суму гранту, скільки ви просите, тобто рахує те, що не відмічено галочками для власного внеску. Зараз із того, що було заповнено, воно складає 4900 євро. Вам платформа показує, що у вас із максимальної суми 25 тисяч є ще залишок, і показує, навіть перераховує кожен раз суму залишку гранту. Також нижче вам візуалізується розподіл між партнерами, партнер 1 і партнер 2. До речі, хто такий партнер 1 і хто такий партнер 2? Партнер 1 – це той партнер, що у вас зазначений у картці організації 1, коли ви на початку заявки заповнюєте. Та організація, що була заповнена перша, вона автоматично є, для вашого розуміння, це партнер 1. Та організація, що додана у картці партнерів проєкту як організація 2, це партнер 2. Це для того, щоб вам краще і легше було розумітися, і це як уніфікація. Ми у бюджеті не прописуємо назви цих організацій для того, щоб форма вже бюджету виглядала уніфікованою, так як це не Excel-форма, де ви можете багато чого вносити самостійно, тут воно вам максимально все обмежує. І також я зверну вашу увагу, що коли у вас є невідповідність по відсотку співфінансування, платформа вам також буде алармувати. От зараз ви бачите, червоним видає, що співфінансування нижче, ніж рівень 10% від загальної вартості проєкту. Ну і Міша тут збільшив, і зараз воно показало, що зараз, коли він збільшив витрати на співфінансування, немає по співфінансуванню дотримано, але зараз у нас видає помилку по менеджменту, що має бути нижче. Тобто просто зараз на цій моделі, коли ми вам показуємо, ви можете розуміти, як з цим вже працює платформа. Власне, тут по бюджету, здається, вам логічним шляхом було б дуже зручно заповнювати цей бюджет. Він показує і візуалізує максимально все. Намагалися зробити форму такою, щоб відразу видавала помилки. Єдине, що логіка формування бюджету, те, як ви будете прописувати і розподіляти між вашими партнерами, тут, будь ласка, дотримуйтесь логічних нормативних правил. Можливо, вам варто було б спробувати змоделювати такий бюджет, спочатку проговорити його з партнером і у вашій власній формі відпрацювати, і потім перенести вже фінальні значення на платформу. Також даю вам... хочу зосередити вашу увагу, що, Міш, можна нам вище трошки по бюджету? Ви бачите, що тут наразі в нас, коли ви будете заповнювати, у вас форма бюджету, вона максимально проста у тому плані, що ви просто зазначаєте, на що вам треба витратити кошти,
і скільки. І робите розподіл між партнерами і зазначаєте це власний внесок, чи якщо ви не ставите галочку в розділі Own Contribution, це означає, що це грантові кошти. Єдине, тут у нас немає окремого стовпчика, де ви можете надати деталізацію цих послуг. Да, зазвичай у бюджетах і навіть у наших попередніх проєктах у нас в Excel-формах бюджету був окремий стовпець, де ми просили надати, як більшість донорів це робить, надати деталізацію витрат. Власне, коли ми пишемо про, от на прикладі рядку 9.1, реклама у Фейсбуці, зазначили, що 40 одиниць рекламних, вірніше 10 одиниць по 40 євро, нам треба для бюджету 400, і тоді в той деталізований опис юстифікації проєкту було б прописано, що буде створено 10 постів по 40 євро, ціна там обґрунтована ринковими ставками або там загальними, ну, що 40 євро – це оптимальна вартість для того, щоб залучити кількість аудиторії, котру вам потрібно, бо ціна ж може коштувати навіть і більше, і менше. Ну, тобто юстифікація тих витрат, що ви вже прописуєте. І для того, щоб ви були впевнені, що ваш бюджет пов'язаний з описом проєкту, я би радила вам, коли ви пишете про, наприклад, 9.1 реклама, якусь трішки детальнішу інформацію додавати. Це полегшить потім евалюаторам знайти відповідність вашого бюджету тим активностям або тому опису проєкту, що ви прописуєте у самій заявці, щоб воно було пов'язано. Якщо ви цього не зробите, це також, ну, скажімо так, технічно це не буде порушенням, бо ви заповните бюджет, у нас бюджет, ви прописали, наприклад, Facebook Ads, реклама у Фейсбуці, але тоді у вашій заявці евалюатор проєкту має знайти, що вам ця витрата потрібна. Тобто, якщо ви трішки деталізуєте, власне, в розділі опису, коли ви пишете Facebook Ads і десь у дужках, наприклад, дасте, що це пов'язано там до активності 1 або 2 вашого проєкту, це допоможе евалюаторам знайти точки перетину, що те, що ви вписуєте в бюджет, воно відповідає потребам вашого проєкту. Це просто порада від мене, як краще це зробити. Це повністю трішки вам на творчий роздум і прописання вашого бюджету. І по бюджету в мене зараз це все. Можливо, є... Зараз я гляну, що у нас по... Давай ми, можливо, закінчимо вже презентацію і Так, і потім потім перейдемо до перейдемо питання. повністю до Угу. питання. Добре, Так, Міша. дякую дуже. Так, це, в принципі, все по формі. Тут ми просимо вас передивитися всі пункти, щоб точно перевірити, що ви заявку правильно заповнили. Ви можете зберегти чернетку. Тоді ви можете побачити помилки, але дані збережуться. Помилки вам буде потрібні для того, щоб зрозуміти, чи ви правильно заповнили, чи щось пропустили. А коли ви будете готові, ви можете натиснути Відправити заявку, і заявка вже відправиться на оцінку, на перегляд, і після цього ви вже вносити зміни не зможете. Тому це от вже останній момент, коли ви впевнені, що все правильно заповнили, всі документи приклали, нічого не забули. Ви можете натиснути на Відправити заявку, і вона буде вже в стані на розгляді. В розділі Мої заявки ви побачите, в принципі, ви можете побачити всі заявки, їх статус, він буде змінюватися в процесі переходу зі стану технічної оцінки, в стану підтримана, не підтримана, резервний список і так далі. От, і тут ви все це можете бачити. І ще приємний бонус такий, що якщо ви зареєстровані, ви можете під час реєстрації на події, у вас поля будуть автоматично заповнюватись, вам не треба їх заново вводити, тому це теж має бути корисним. От, це, в принципі, все по роботі з платформою. І в мене ще пара останніх слайдів з презентації, і після цього ми перейдемо до питань і відповідей. Власне, 31
Березня ми будемо робити сесію для пошуку партнерів. Це теж в коментарях ми зазначали, там хтось вже писав. Дякую, що поділились посиланням. Це буде сесія, де ми намагаємось поєднати українські організації з інших країн Третини Європи. Формат трохи новий. Якщо ви були на наших попередніх зустрічах, ми давали просто можливість людям перемішатись. Ми їх постійно пересовували в різні кімнати, щоб вони могли себе представити і поговорити з потенційними партнерами. Цього разу буде трохи інший формат. Ми хочемо надати можливість тим людям, у кого вже є готові проєкти, вони шукають під нього партнерів, представити на 3 хвилини дуже швидко свою ідею. А ті люди, які просто хочуть приєднатися, в кого ще немає готової ідеї проєкту, вони можуть просто приєднатись і потім додати себе до кімнати, які будуть присвячені цим представленим проєктам. Це не означає, що в цих кімнатах буде лише обговорюватися ті представлені проєкти. Можна і також буде і свої проєкти представити, і просто про себе розповісти. От, але ми хочемо трохи це надати більше свободи організаціям, які будуть брати участь в цих сесіях. Тому приєднуйтесь. Я думаю, що має бути цікаво і корисно, навіть якщо ви не шукаєте партнерів, а просто дізнатися, що інші люди роблять, які вони проекти задумують. Це теж може бути цікавим і корисним. Наш таймлайн, власне. 10 травня дедлайн, не пропустіть його. Після дедлайну ми, звісно, заявки приймати не будемо. І, в принципі, платформа закриється, ви не зможете просто навіть натиснути на кнопку «Відправте заявки». У нас знову-таки є графік, ми будували собі графік подачі заявок. На попередній коли зміна ребілдинг, і всі заявки, більшість заявок, 90% заявок подається в останній день. В результаті, звісно, вночі люди починають щось згадувати, чогось їм не вистачає, щось в них не працює, щось на платформі не спрацьовує. І, звісно, вже вночі, в день дедлайну, ми допомогти особливо не можемо. Тому краще все ж таки подати заявку раніше, щоб мати можливість внести якісь правки чи виправити якісь помилки, які можуть статися, і через які ви можете просто пропустити можливість подачі заявки. Після цього в травні ми будемо проводити технічну оцінку. Ви відразу отримаєте листи, і потенційно ви також зможете отримати листи про надання якихось додаткових документів, які в нас будуть до вас пропозиції та вимоги, або просто про те, що ви пройшли відбір чи не пройшли відбір. Після цього заявки будуть передані незалежним експертам, еволюторам та еволюторкам, які оцінять ваші заявки, проставлять бали. Приблизно в червні ми плануємо проанонсувати результати відбору. Після цього приблизно в липні ми будемо підписувати договори і будемо, власне, розподіляти 70% від вашої грантової суми. І після цього приблизно з липня ви можете вже починати реалізацію ваших проєктів. І це все. Я вам ще раз нагадую про нашу форму. Будь ласка, не пропустіть нашу форму, скануйте QR-коди, скануйте посилання. Ви також це отримаєте в пошті. І, будь ласка, подивіться, і, будь ласка, пройдіть. Це не дуже довго, це займе буквально пару хвилин вашого часу, і це буде дуже корисно для нас і для наступних презентацій. Як отримати підтримку, якщо у вас є ще додаткові питання? Завжди ми вам раді, якщо ви нам напишете на hide.zmina.eu. Це наша основна пошта підтримки, її читає багато людей, відразу зможе хтось відповісти, відразу протягом 2 днів. Ми зможемо вам надати якусь відповідь. Також в самому колі ви зможете знайти ті питання, які нам часто ставлять, і це теж може бути корисним, тому що там на багато питань ми, чесно кажучи, вже відповіли, тому що це не перший кол, який ми робимо. І також ці шаблони також ви там можете знайти і подивитись. Власне, сайт Зміна.EU, де ми представляємо все, що пов'язане з цим колом, з попередніми колами,
всі проекти, всі організації, всі події. Також запрошую вас завітати. І щовівторка ми на вас чекаємо. Вся команда сидить цілу годину вранці і чекає, щоб ви прийшли і поставили нам питання. Оцей QR-код це власне реєстрація на зустрічі питань і відповіді. Якщо під час написання вашої заявки чи створення вашого проєкту у вас з'являються якісь питання, які ви хочете переговорити голосом, реєструйтесь, приходьте, і ми там будемо на вас чекати і відповідати. Ми там будемо годину сидіти, не дуже довго, але тим не менш будемо раді, якщо ви до нас приєднаєтеся і поставите ваше питання голосом. І також ваші колеги з інших країн Креативної Європи, які говорять англійською, також можуть до нас прийти і ставити свої питання англійською мовою. Також, до речі, хочу звернути увагу, що наступного тижня ми будемо робити ще одну презентацію вже англійською мовою. Тому, якщо ваші колеги з інших країн Креативної Європи хочуть приєднатися, поставити можливо питання і почути цю презентацію англійською, то теж запрошуємо на сайті Зміна.EU. Ви знайдете посилання на реєстрацію на англомовну подію. От, і це все з моєю презентацією. І тепер я думаю, що ми можемо трохи повідповідати на питання. Так. Я пропоную розпочати з питань, котрі вже є наявні у чаті, і як ті, що я бачу, що відповідь з боку нашої команди ще не була надана. Я бачу питання від пані Оксани Бубенчикова. Вибачаюся, якщо я прізвище невірно вимовила. Питання було наступне: аплікантом може бути та, що працює за кордоном? Відповідь наступна. Заявником і тією організацією, що подає заявку, може бути за вирішенням між вами як партнерами будь-яка з ваших організацій. Заявку може подати як партнер з України, так і ваш міжнародний партнер. Тобто ми розцінюємо ваше партнерство як рівноцінне партнерство. Єдине, що у нас обмеження є через платформу, що заявка має бути подана одним із партнерів. Тобто ви самостійно обираєте, хто подає заявку. Для подачі заявки, як Михайло вже говорив, потрібно, щоб був створений аккаунт на нашій платформі, і тоді ця організація подає заявку. Тобто аплікант – це один із партнерів, і неважливо, український чи міжнародний. Далі я пройдуся по питанням. Я тут прочитаю питання Марії Дробот. Підскажіть, будь ласка, чи може організація подати проєкт на OpenCall, якщо в організації немає досвіду роботи з грантами? Може. У нас немає обмежень щодо дати реєстрації організації. Це пов'язано з тим, що останнім часом з'явилось дуже багато нових українських організацій і в Україні, і в інших країнах Креативної Європи. У відповідь на російське вторгнення і на виклики, які з'явились перед українським суспільством, і ми не хотіли обмежити можливість цих організацій брати участь в цих колах. Тому для нас не важливо ані коли організація була створена. Якщо є люди в вашому проєкті, у яких є досвід реалізації проєктів, і ми говоримо, це може бути не безпосередньо досвід реалізації грантів, а можливо, у вас є просто досвід створення культурних мистецьких продуктів. Ви можете подаватись, еволюатори будуть оцінювати перелік членів вашої команди, вашу ідею. І від цього будуть вже виходити, коли будуть оцінювати заявку. Єдине, Міш, там треба буде, я думаю, це буде вже технічне питання, бо якщо досвіду, власне, адміністрування грантів у самої організації немає, платформа не пропустить незаповнене поле по гранту, коли його не по минулим проєктам. Але при заповненні цього поля можна вказувати не лише грантові проєкти. Міш, можеш повернутися і глянути на нашій платформі? Там лише грантові проєкти чи взагалі проєкти? Бо це важливо буде потім нашим заявникам при заповненні заявки.
Написано попередній досвід. Попередній досвід. Тобто, Угу. це, якщо у вас є попередній досвід, власне, у грантових проєктах, ви прописуєте про грантові проєкти. Якщо це не грантові проєкти, а просто проєкти, де ваша організація приймала участь, ви їх зазначаєте, але тоді десь деталізуєте по тексту вашої заявки. Так, дякую. Можемо до інших питань перейти. Угу. А із того, що я далі бачу, як ті, що без відповіді, питання від Ірини Пашкевич, якими документами потрібно буде підкріпити витрати під час звітності, чи потрібні угоди, рахунки, акти, табелі робочого часу? Відповідь на це питання наступна. Так, всі витрати треба буде підкріплювати первинною документацією, тобто договори, рахунки, акти, табелі. Єдине, що перелік документації він буде різнитися від бюджетного, в залежності від бюджетного рядку і в залежності від партнера. Наприклад, якщо ми говоримо про рядок звітування по робочому часу митця, і якщо в Україні тут мав би бути більше і краще, це договір, а не просто рахунок, бо у нас у таких випадках приймається договір до звітування, то у міжнародного партнера інколи договори не оформлюються і достатньо мати просто рахунок. Але якщо є договір, то це краще, бо там можна прописати більш детальну інформацію і обов'язково зробити посилання на те, як це пов'язано з проєктом. Тобто зазвичай номер грантової угоди має бути прописано і назва проєкту. Це для того, щоб потім було дуже чітко ідентифікація, що власне ці витрати лише на цей проєкт. Акти потрібні, але тут знову-таки робимо акцент в залежності від партнера. В Україні акти закриття послуг є обов'язковим документом. Ну, давайте так, нещодавно там у нас було оновлення законодавства, що акт, умовно кажучи, вже є не обов'язковим реквізитом, але все ж таки для нас, для українських організацій, акти будуть потрібними, бо позиція податкової у нас ще все ж таки не є доволі зрозуміла, і потім, щоб не було питань стосовно наявності актів чи не наявності, краще для українських партнерів їх мати, ми точно їх будемо просити. Для міжнародних організацій акти не є обов'язковим атрибутом, є для цього рахунок. Тобто все залежить від того, яка країна і які норми для бухобліку кожного із країн по партнеру, в залежності від партнера. Табелі робочого часу так потрібні будуть. Ну, зазвичай ми навіть просимо не табелі робочого часу, а таймщити, бо форма табелю робочого часу в Україні вона не дуже зручна, складна, і ми можемо обмежитися лише таймщитами за формою донора. Вони значно легші для звітування. Наступне питання від Надії Коваль. Чи треба вказувати імена, так як будуть оформлені договори, наприклад, ФОП чи ЦПХ? Я роблю припущення, що мова стосується заповнення бюджету, чи треба вказувати у самому бюджеті власне прізвища виконавців. Я би не радила зазначати прям прізвища виконавців, якщо ви не впевнені, що виконавець у вас не зміниться. Тобто ви можете це зазначити, але зазначення прізвищ не є у нас вимогою у нашому бюджеті. І так само нам не потрібно на етапі, коли ви прописуєте бюджет, немає такої вимоги зазначати форму договірних відносин, чи це буде ФОП, чи ЦПХ. Це ви вже будете визначати вже фактично на тому етапі, коли перед укладанням угод з вашими надавачами послуг, бо інколи надавачі послуг, якщо це не чітко визначена команда, вони можуть змінюватися і потім треба буде перероблювати бюджет, щоб змінити надавача послуг. Або форма угоди може змінитися, наприклад, хтось довідкриє ФОП, а станом на сьогодні цього ФОПа немає, наприклад, якщо ми говоримо про українську організацію, то тут
Це не є обов'язковим зазначення прізвищ і зазначення форми угоди ФОП чи ЦПХ. Наступне питання від Дмитро Терновий. Форма автоматично рахує витрати по максимальних значеннях 75 євро, наприклад, а якщо витрати менші. Ну, ви не можете поставити витрати менші. Там, де у нас вже усталені одиниці по вартості, вам платформа навіть не дасть поміняти ціну за одиницю. У вас як статика буде йти 75 євро. Ви можете збільшувати або зменшувати кількість робочих днів, якщо це ми говоримо про митців. Далі, якщо проєкт передбачає резиденцію і потрібні матеріали для митців, але ми не знаємо конкретно, які матеріали будуть, чи можна просто загально вказати матеріали для митців? Ну, дивіться, у даному випадку просто зазначити матеріали, наприклад, матеріали для митців 5000 євро, це буде технічно ви можете це зробити, але на практиці, коли евалюатори будуть працювати з вашою заявкою і з вашим бюджетом, не буде зрозуміло, чому саме така вартість на матеріали має піти. Ви можете зазначити, наприклад, у бюджеті матеріали для митців в дужках орієнтовно і окреслюєте приблизний перелік, і прям зазначаєте приблизний перелік такий-то, щоб було хоча б зрозуміло, чому та або інша вартість, якщо ви не можете ідентифікувати матеріал дуже чітко. Бо у таких випадках дуже часто маємо ситуації, коли неможливо зрозуміти, чи та ціна, котра закладається в бюджет, вона є обґрунтованою і дійсно потрібною для проєкту. Бо, можливо, можуть бути ситуації, що в бюджеті написано там 5000 євро, а по факту потрібно матеріалів на 200 євро. Ну, і таке буває, все ж буває, тому вам для того, щоб ви потім могли отримати гарну оцінку за ваш бюджет на етапі евалюації, краще все ж таки у самому полі дати деталізацію. Не треба розписувати там супер детально, але дати орієнтир і розуміння, чому саме така вартість вами закладається, і що потім буде деталізована там під час роботи, а зараз поки, бо розумієте, якщо ви пишете, наприклад, про 5000 євро на матеріали, звісно, це треба логічно якось пояснити, щоб не визивало недопорозумінь даний розділ бюджету у наших евалюаторів. Так, далі у нас пишуть, із того, що не про без відповідей. Зараз я дивлюся. Є питання, хто в такому разі звітує? Дуже гарне питання. І дякую, що ви його ставите на етапі, коли ви працюєте над вашими заявками. Стосовно звітування, у нас наш підхід такий, так як усі партнери рівнозначні, у вас рівне партнерство, ви самостійно вирішуєте, як ви між партнерами готуєте звітність. Можливо, хтось буде використовувати підхід, хтось лід-аплікант, хтось просто партнер, і тоді партнер звітує лід-апліканту, а лід-аплікант вантажить, перевіряє, вантажить нам на платформу. Це може бути і такий підхід, може бути підхід, коли ви самостійно готуєте між двома партнерами звітність. Єдине, що нам потрібно, що та організація, що подала заявку, вона буде мати технічний доступ для того, щоб завантажити звітність на платформу, на нашу платформу. Тобто це єдиний момент, який вам треба врахувати, якщо ви вже на даному етапі говорите з партнерами про звітність. Тобто звітність формально може завантажити нам на платформу лише та організація, що подала заявку. Питання від Лілії Лазарєвої. Чи можна включати і в якому розділі гонорари запрошених на подію артистів?
А, Якщо ви говорите про те, що треба оплатити за роботу митців, артистів, артист, тоді це перший розділ бюджету. Саме перший, номер один. Так. Далі питання. Я правильно від Надії Коваль. Я правильно розумію, що рейс і для Думаю, рейд мається на увазі. рейд. Окей, що рейд і для українського, і для іноземного митця 75 євро на день, бо в деяких країнах ціна може бути така за годину роботи. Як це перевіряється? Е, Ми ніяк не можемо це перевірити. Ми єдине можемо вас обмежити ціною 75 євро за день, котра може бути у нас у нашому гранті. І ви самостійно проводите перемовини з митцями стосовно такої вартості. Ми вас не обмежуємо у кількості днів. Ми маємо лише обмеження вартості за день, і вона однакова як в Україні, так і за кордоном, незалежно від того, хто із партнерів буде це сплачувати. Для звітування днів роботи по митцям ми точно будемо просити інформацію таку, як таймшіти або зазначення відпрацьованих днів, щоб це було прописано або в актах, або в інвойсах, якщо ми говоримо про міжнародного партнера, що там у них немає форми актів, тобто кількість фактично відпрацьованих днів нам треба буде, щоб була десь зафіксована, і цей документ нам дуже потрібен потім буде для звітування з вашого боку. Тобто, щоб було підтверджена кількість відпрацьованих днів за рейд 75 євро. Далі я бачу, що зараз у нас начебто всі питання закриті із чату, але, можливо, є інші питання, і, Міш, здається, у нас мала б бути можливість за голосом нашим Да, заявникам. якщо хтось хоче поставити питання, можете розм'ютитись і поставити. Бачу, є. Від Дмитро Терновий. Не дуже зрозуміла щодо звітності. Всі партнери окремо отримують гроші напряму від вас, а звітує лише один, той, що є заявником. Тоді цей один збирає документи по всіх чи просто дає доступ до платформи партнерам. Доступ до платформи партнерам надано не може бути. Платформа обмежена доступом лише для тієї організації, що подала. І тому у такому випадку та організація, що має завантажити нам на платформу, має отримати від кожного з партнерів документи для звітності і завантажити нам на платформу. Чи формує організація, що має доступ на платформу, самостійно цю звітність, базуючись лише на документах від партнера, чи отримує лише вже готову частину і просто вантажить звітність, це залежить від того, як ви вже проговорите це з вашими партнерами. Єдине, що технічно доступ має лише та організація, що подавала заявку. Можна задати питання? Так, давайте, будь ласка. Я написала, але не бачу, щоб воно там було. Може, далі кудись пішло. Я просто знаю, що Український культурний фонд цього року сказав, що якщо в Європі заложена організація українцями, то вона вже не рахується як європейський партнер. Як у вас з тим? Відповідь була вища. Так, ми не коротше, ми відкриті до таких організацій. Єдине, що вам треба буде пояснити в заявці, як ви бачите цей міжкультурний діалог. Тобто, нам потрібен все ж таки обмін міжнародний, і якщо це українська організація за кордоном. І я про це говорив, що ми навіть змінили правила, для того, щоб більше таких організацій мали можливість взяти участь в
в колах, але нам важливо, щоб ці організації працювали з місцевою аудиторією. Тобто, Угу. якщо умовно це Український інститут в Німеччині, наприклад, щоб ці проєкти були в першу чергу направлені на німців з залученням німецьких митців, але і також в тому числі і українських, які там знаходяться в Німеччині. І так само з іншими країнами. Тобто, якщо це будуть просто українські митці з України з українськими митцями, умовно з Польщі працювати, тут немає цього компоненту обміну. Але якщо також залучається місцева громада, місцева якась ком'юніті чи митців, чи не знаю, людей, які будуть залучені Можна до цього тоді я проекту. конкретніше задам питання? Наприклад, музейний проєкт, який пов'язан з міжнародна вистава на такому крос-культурний сектор, це музеї і культурна спадщина, і з одного боку, але митці, і це митці, які куратори, це українці. Робили цей проєкт, наприклад, але зараз мається на увазі, що цей проєкт буде пов'язаний, долучатися ще український контекст. Такому. Це може бути. І це все ще реалізується тиждень українського мистецтва, але в Польщі. Я додам, дивіться, якщо повністю будуть працювати лише українські організації і митці, куратори, вихідці з України, котрі змінили свою локацію через війну і зараз знаходяться лише за межами України через війну, ну давайте логічно говорити, що тоді у вас нормального виходу на локальні аудиторії, українські навіть уже трішки адаптовані, і ті, що живуть там декілька років митці, у них менше можливостей без залучення локальних жителів, котрі розширять вам оцей доступ до місцевої аудиторії. Просто тут дуже-дуже вам треба буде обережно це продумувати. Чому ми говоримо про міжнародне партнерство? Технічна організація, заснована українцями в якійсь європейській країні, вона вважається міжнародною організацією, основана. Да, технічний критерій ви пройдете. А ось цей логічний критерій про те, що Михайло писав, що треба дуже тоді пояснювати у заявці доступ і як воно тобто залучення міжнародного партнера для нас це не суто формальність для галочки. Це для того, щоб збільшити видимість за рахунок місцевих жителів у іншій країні і їхньої спроможності, бо в них там багато, наприклад, виходів, комунікацій, вони знають один одного, вони місцеві, вони інтегровані. Нам, як українцям, котрі за кордоном, треба значно більше часу, як, наприклад, українська діаспора, вони ж там десятиліттями інтегруються в місцеву структуру. Тому тут мова йде про те, що технічно можливо, у нас немає технічного обмеження на такі організації, але ось логічний зв'язок і те, як ви поясните це у своїй заявці, ось тут вам треба дуже-дуже гарно продумати, тому що потім, щоб, розумієте, не було проблем, я зрозуміла. Щоб вам просто не було, коли ви це не поясните, дуже важко оцінити, що це неформально. Ні, дякую. Ви відповіли на моє питання, і далі все я зрозуміла. Дякую. Ви можете також подивитися на сайті Зміна.ю, де ми перелічили попередні проєкти. Там є декілька проєктів, які, власне, були створені українськими організаціями за кордоном, і там теж є хороші приклади, власне, які ми і підтримали, і такої співпраці, можливо, теж буде вам корисним. Дякую. Будь ласка. Можливо, голосом ще хтось хоче питання задати, а я зараз чат перевірю. Так. Дмитро Терновий питає, чи заявка подається англійською. Заявка подається англійською. Якою мовою питають, подається звітність і документи мовою тієї країни, в якій зареєстрований партнер. Що робити, якщо це не англійська? Давайте я відповім. Заявка подається англійською. Так, і лише англійською. Звітність подається також англійською. Насправді звітність не дуже складна у сенсі того, що там небагато чого вам треба буде, наприклад, якщо мова йде про українського партнера, поля звітності перекладені, вам небагато тексту треба буде прописувати, тобто описова частина вона невелика, тобто ми не очікуємо звіти на 70 сторінок.
Там більше мова буде йти про статистичні дані, аналітичні дані, кількісні показники, форма, не форма, а власне модель, як по описовому звіту вона у нас вже є доступна на платформі. По фінансовій звітності ми незабаром її додамо також на платформу, але це знову-таки для фінансової звітності, незалежно яка мова, да, але там форма буде англійською, звісно, вам треба буде зазначати дані і, ну, власне, цифри, фінансові показники. І надати до фінансової звітності документи. Для звіту українські партнери до фінансової звітності додають на українській мові свою первинку, міжнародні партнери додають на тій мові, що у них є. Єдине, що якщо нам щось буде із тієї звітності незрозуміло, з мого боку буде надано запит на надання дуже короткого перекладу, неофіційного. Мова не йде про те, що нам первинку бухгалтерську треба буде перекладати вам всю з нотаріальним перекладом. Ні, там, ну, зазвичай, щоб було зрозуміло, хто що, кому за що сплатив. Тобто, якщо я не зрозумію, або мої колеги щось у фінансовій звітності вашого міжнародного партнера. Якщо ми говоримо про документи, що подаються під час заявки, от коли мова йде про реєстраційні документи партнера, українська організація подає свої оригінальні документи українською мовою, ну, вірніше, скани з оригінальних документів. Міжнародний партнер подає самі документи на тій мові, на якій видані ці документи. Якщо там на французькій мові, значить вантажиться документ французькою мовою, наприклад, еквівалент нашого витягу з Держреєстру, і робиться, і вантажиться також переклад на англійську. І цей переклад може робити команда, тобто ми знову-таки не просимо тут нотаріальний переклад або апостильований, тобто максимально спрощена система. Єдине, що от просто по реєстраційним даним ми просимо відповідально віднестись партнерів при перекладі. Тут треба буде весь цей документ перекласти англійською мовою, не треба там ставити підпис, нотаріальне посвідчення відповідності перекладу. Ми сподіваємося, що всі доброчесно будуть відноситися до перекладу таких документів і ніякого там викривлення інформації не буде. Ми також можемо приймати документи у перекладі через різні послуги, сервісні послуги онлайн-перекладачів, наприклад, там DeepL або інші інтернет-сервіси, котрі автоматично роблять переклад навіть PDF-документів. Ви перевіряєте, щоб воно там був адекватний переклад, да, не півтексту незрозумілими знаками. Ось це єдина вимога, щоб переклад був читабельним і нормальною мовою українською. Для того, вірніше, вибачте, англійською, на англійську мова йде про переклад, для того, щоб та команда, що буде працювати з вашими документами, могла прочитати англійську мову. Так, да, бачу, що більше питань у чаті немає. Якщо є питання голосом, раді будемо ще відповісти. Пані Лілія. Добрий день. Добрий. Чутно мене? Так, я дала там в чаті уточнення до питання, але, мабуть, його не прочитали. Стосовно запрошених артистів. Якщо нашим продуктом буде великий івент в рамках міжнародного фестивалю, і крім артистів, які готують цей івент протягом декількох місяців, також будуть брати в ньому участь, будуть ще запрошені європейські артисти, які підтримують наш проєкт і будуть мати виступи на цьому івенті, чи можливо планувати в бюджеті гонорари для цих артистів? Тобто вони не є учасниками, ми не можемо їм подобово 75 євро нараховувати, тому що вони будуть мати виступ на самому івенті, наприклад, години, в них є свій гонорар, є свій
райдер технічний, наприклад, да, який ми повинні виконати, але це відомі артисти, і їх участь вона дасть великий розголос івенту і буде підвищувати цінність цього івенту в рамках великого фестивалю. Тут треба відповідь на ваше питання розкласти на декілька відповідей. Технічно ви, як і кожен із заявників, обмежені вартістю 75 євро для митця за день. Все. Це є обмеження. Для того, щоб була уніфікована форма, в нас ця сума була також і в попередніх наших програмах, вона обґрунтована, має своє обґрунтування. І, по-друге, відразу тут додам до першої частини відповіді, що витрати на проєкт мають бути обґрунтованими. Залучення просто митця для того, щоб зробити більшу видимість проєкту під час показу або презентації, це дуже добре, але треба знову-таки дивитися на співвідношення ціна, вартість і результат, чи буде воно дійсно обґрунтовано тим, що ви хочете зробити. Якщо дійсно без цього митця у вас суть проєкту не буде реалізована і ви не досягнете тієї мети, що вам потрібно, то ви такого митця включаєте. Єдине, тоді, можливо, треба подивитися, що у розділ 1 бюджету ви його ніяким чином просто не зможете включити. І, можливо, тоді подумати, який тип послуги даний митець може надавати для того, щоб вкласти його в 8 розділ, якщо не помиляюсь, там as a services. Так? Єдине, що кожен раз, от якщо ви таким чином підходите до формування свого бюджету, ви кожен раз робите крок назад і думаєте про те, як вашу заявку і ось такі витрати на такі сервіси будуть оцінювати люди, котрі будуть оцінювати ваш проєкт, котрі не живуть вашим проєктом, можливо, не повністю розуміють всю деталізацію вашого проєкту. Просто намагайтеся все це прописати у заявці десь, обґрунтувати, що, власне, так без дуже широкої видимості проєкту, котра буде досягнута через залучення, так, це видатні якісь люди, митці, воно не буде досягнуто, і тоді ви через інші сервіси можете це зробити. Але це більше як виняток, а не правило, задля того, щоб, по-перше, дивіться, чому у нас є перший розділ і окремо для митців, це взагалі пояснення для всіх, нам потрібно прорахувати залучення мистецької команди для створення проєкту. І залучення команди – це не означає фактично, що людина прийшла, наприклад, як куратор, да, і там займається виставкою там 3-4 дні. Або мова не йде про митця, котрий лише там на відкритті виставки зробив якийсь перформанс. Кількість днів, тут для вас також підказка, вона може враховувати також час на підготовку, на розробку творчої ідеї, потім, можливо, на період звітування, тобто оцей час ми вас не обмежуємо. Тому перший розділ ви підходите для формування роботи залучення митців, коли йде створення проєкту, а інші сервіси в залежності від потреб проєкту, головне, щоб вони були обґрунтованими, щоб сторонні люди, евалюатори це могли зрозуміти. Я сподіваюся, що ви отримали відповідь. Так, дякую, я отримала, я зрозуміла, да, тобто, якби є можливість, звичайно, в описі проєкту є пояснення, чому, зараз я не буду брати час на це, але я зрозуміла, є варіант, якщо такий митець ще в інших, ще додатково якісь послуги, не послуги, а бере участь у проєкті, дає інтерв'ю і все інше, ми можемо його просто в перший розділ писати. Да. Я зрозуміла, дякую, все зрозуміло. Да, будь ласка. Чи є в нас ще питання? Начебто у чаті немає.
Ну і по чату також учасників сьогоднішньої зустрічі, дійсно, якщо ми якесь питання випустили, бо я чат вже тричі, здається, перескролювала, може бути таке, що ми могли ваше питання просто пропустити. Ви, будь ласка, зверніть на це увагу, щоб ви отримали дійсно всі відповіді на ваші питання. Якщо є питання голосом, будь ласка, задавайте, поки є ще можливість. А я нагадаю про наше опитування і про нашу форму. Будь ласка, не забудьте її заповнити, або коли ви отримуєте від нас розсилку з записом цієї події і з посиланням на форму, теж, будь ласка, не пропустіть і заповніть її. А якщо ви вже заповнили, то вам дякую дуже. Двічі заповнювати також не треба. Добре, мабуть, у нас більше нема питань, і ми дійсно вже дуже довго сьогодні говоримо. Дуже всім дякуємо. Дякую тобі, Оксана. Дуже дякую колегам, які відповідали на питання в чаті. Приєднуйтесь до нас по вівторках. Ми будемо також раді вас бачити і відповідати на питання. Пишіть нам на @zmina.eu, ми будемо намагатись відповідати на питання в пошті. І приходьте на наші наступні події. Будемо всіх раді бачити. І тоді всім гарного, спокійного, мирного дня і до зустрічі. Бережіть себе.